Пригодницький квест складається із різних етапів. Молодь віком від 15 до 20 років пройде різні точки. Інтелектуальні, військові, спортивні, а також продемонструє вміння працювати у команді. Серед завдань – розібрати та зібрати автомат чи розшифрувати спеціальні коди. Таку акцію для усіх охочих в Тернополі організовують вперше. Це квест, проводиться він уперше в Тернополі. Такого формату раніше це були такі, скажімо, закриті акції тільки Пласту. Тепер це вийшло трошки на вищий рівень, вже казали організатори разом із МНК. Квест, який організовують в рамках кампанії «Молодь круто пам'ятає», влаштовують, аби ще раз нагадати, який подвиг здійснили молоді хлопці на станції «Крути». 100 років тому нашу державу врятувала саме молодь, саме бій під Крутами. І зараз ми зібралися також молоді активні люди, щоб пригадати цю подію, популяризувати ідеї українського націоналізму. Активісти громадських організацій, які прийшли на квест, кажуть, до нього готувалися заздалегідь. Зізнаються, вшанувати героїв Крут – обов'язок кожного патріота. Ми готувалися сьогодні до цього квесту, адже, мені здається, на мою думку, потрібні такі квести через те, що молодь має пам'ятати звитяги наших колишніх героїв. І 100 років тому крутянці зробили великий подвиг. Сьогодні ми маємо підтримувати цей чин. Очікую з самого початку розвинути самого себе і дізнатися деякі історичні факти. Звичайно, готувався, сидів на різних сайтах, дивився за історії Крут, то все, перечитав деякі книжки. Від квесту ми очікуємо дуже багато чогось незабутнього, навчитися чогось нового і також знайти собі нових друзів, нові знайомства. Пригодницький квест завершився тереновою грою, деталі якої організатори до останнього тримали в таємниці. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.